Слава Україні! З нами представник молодого покоління Black Sea PSV U17. Ще в фіналі ви програли досвідченій команді «Суха балка», досвідченим гравцям, які вже пограли за збірну України на чемпіонатах Європи. Але все ж таки ви гідно виглядали, боролися до останнього. Змогли на останній хвилині все ж таки забити один гол. І здавалося, що просто часу було замало, щоб ви вирівняли все ж таки рахунок. Ваші емоції взагалі після гри і думки по поводу чемпіонату? Игра была отличная, равная. Где-то мы, где-то они. Ну, думаю, да, минутки бы две еще мы могли бы сравнять. Может бы и вышли вперед, может бы и проиграли. Ну, дали старикам шанс выйти в полуфинал, чтобы они хоть что-то показали. Мы-то еще свое выиграем. У нас много времени. Еще подякувати всей команде за игру, подякувати за участь. Бажаю, що ви є срібником. Бажаю нам поборотися за гідні місця. Спасибо.